Аукціон небаченої щедрості. З 1 березня в Україні запрацює програма пільгових кредитів на житло. Іпотека під 7%. Хто зможе нею скористатися, скільки для цього треба заробляти і чи надійна така допомога від держави, з'ясовували мої колеги. Юрій разом із дружиною Лізою вже 7 років знімають однокімнатну квартиру у спальному районі Києва. Власне житло поки що лише у мріях. Стараємося відкладати якісь гроші, але це абсолютно зараз з коронавірусом не виходить. До карантину хлопець викладав йогу у фітнес-центрах. Відколи почався локдаун, роботу втратив. Скільки доведеться заощаджувати на омріяну квартиру, подружжя тепер боїться навіть рахувати. Просто питатися, оплачувати комунальні послуги. А остальное откладывать. Для тисяч українців власна оселя не дозволена розкіш. В уряді запропонували рішення – програма доступної іпотеки. Банк надає кредит на своїх умовах, а держава компенсує ставку. Позичальнику залишається сплатити лише 7% річних. Кредит видаватимуть максимум на 20 років. Його сума має не перевищувати 2 мільйони гривень. Перший внесок – не менше, ніж 15%. Площа іпотечного житла – 50 квадратів на одну людину або на сім'ю. На кожного члена родини – плюс 20 квадратних метрів. Але скористатися такою пропозицією зможуть не всі. Приміром, є обмеження за доходами. Місячна зарплата позичальника не повинна перевищувати середній заробіток в регіоні більше, ніж у 5. А ще є умови банку. У вас повинні бути умови заробітка не більше, ніж. Але це, що дає вам обмеження ця програма, і не менше, ніж ті обмеження, що вам дає банк. Тому масово, люди пройти ці умови не зможуть. Надавати доступну іпотеку планують насамперед людям, які вже перебувають на квартирному обліку, а також жителям гуртожитків, переселенцям, молодим сім'ям. За професіями виокремили бюджетників, науковців, педагогів, медиків. Та чи буде в таких категоріях громадян можливість сплатити навіть пільговий кредит – відкрите питання. Сутку 7% – це значить, що за 20 років об'єкт іпотеки, квартира, яку покупає зайомщик, вона увеличиться в ціні в кілька разів. Фахівці радять поглянути на Захід. У Європі пропонують іпотеки всього під 1% чи 1.5%. Максимальна ставка в Бельгії – 3%. І це рідкість. Схожа ситуація і у Франції. Наразі у нас середня ставка 1,13%, і це дуже низький показник. Ми маємо 85% для кредиту на 15 років та 1,30% на 25 років. Якщо у вас стабільний дохід, ви можете отримати навіть кращу ставку. Більше того, французькі та бельгійські банки стали видавати кредити на житло навіть без першого внеску. А в Данії надають іпотеку з від'ємною ставкою, тобто доплачують позичальникам по 0,5% на рік. Та головна відмінність Європи від України – стабільність і економічна, і політична. В наступному році грошей в казні не буде, депутати не внесуть відповідну статтю розходу в бюджет, і Міністерство фінансів не буде фінансувати компенсацію по іпотечним кредитам. Тож користуватися державною доступною іпотекою економісти радять лише з розрахунку на коротку перспективу. Анна Філь, Олена Абрамович, подробиці телеканал «Інтер».